Вітаю, ви дивитесь справжні новини, тільки актуальне і цікаве. Далі у випуску студії з вами Яна Туренко, і ми починаємо. Ми вирушили в Малиновський район на вулиці генерала Петрова, де за чутками і перебувала приймальна тоді ще кандидата від «Слуги народу». Туди треба йти далі, туди. Туди? Да. Не доходя до трамвайної лінії, що доходить, от буде з цієї сторони. А як його хоч фамілія? Зеленський. Народний депутат? А, депутата, подожди. А хто ж у нього депутат? Я не знаю, є такий Савік, то він в ЖЕКі. В ЖЕКі? Народний депутат в ЖЕКі? Так, да, там він приймає. В місцевому поштовому відділенні ми вислухали нові версії не тільки місця знаходження приймальні, а й прізвище нинішнього нардепа. Так от хто у нас тепер народний депутат, знаєте, без нашого Малиновського району? Чекіто вроді. А може бути велику депутатську таємницю знає ЖЕК? От через дорогу? Так. 15-й номер. В 15-му? Да. А какого депутата? Этот. Чекіто. Ні, нам нужен тот, который выиграл. А, этот... А хто у нас виграв? Власне, приймальня «Слуги народу» перебувала тут же на генерала Петрова в звичайній хрущовці, в тому самому приміщенні, яке тепер здається в оренду. І, зрозуміло, ніякого депутата та ніяких помічників нардепа тут немає. Вирушаємо на пошуки приймальні кандидата в Київський район. Кажуть, вона знаходилася відразу за одним з торгівельних центрів. Місце символічне. З одного боку – смітники та безхатьки. З іншого – пункт прийому металу та колоритні маргінали, які розповіли нам все, що знають про місця прийому. Вот это? Нет. Нет. Народного депутата. А была когда-то? Я ищу, где была приемная, ну, будущего народного депутата. Где-то... Вот это коричневое? А как его хоть фамилия была? Что же они выбираются, а потом исчезают? Да, исчезают, не знаю. Не знаю. Такой с бородой, да? Вот такой вот, да. Давно уже нету. Все, що залишилося, так би мовити, на довгу пам'ять про світлі передвиборчі обіцянки, зображення тоді ще кандидата, прикриті пропозицією комп'ютерного майстра недорого. А ще клапці від політичного банеру, який колись прикрашав стіну будівлю. Напевно, щоб електорат не переплутав пункт прийому кандидата з пунктом прийому металобрухту. І тут ми подумали, а дійсно, хто він, цей чоловік з бородою, який тепер представляє інтереси одеситів в новому парламенті. Розібратися з цим питанням ми вирішили за допомогою мешканців Київського району, надавши їм на вибір декілька фотографій політиків та активістів з пропозицією знайти серед них потрібну бороду, ну, в сенсі обраного парламентарія. Вот он. Это ваш депутат? Да. А как его фамилия? А я уже не помню. Этого не знаю. Этого тоже не знаю. Этого тоже не знаю. Но лицо что знакомое. Все. Был какой-то с бородою товарищ от «Слуги народа», но точно не скажу, кто из этих. Есть знакомые лица здесь? Мушери. Это не знаю, кто такой. Тоже не знаю. Тоже не знаю, все одинаковые. У него была какая-то дурацкая борода. Хлопець з бородою і в трико. Бороду збрив, трико зняв, і все, тебе ніхто не впізнає. Ні, можна, звичайно, на хвилинку припустити, що люди голосували за нього несвідомо. І що дивно, схоже, сам парламентарій теж голосує, не приходячи до тями. У всякому разі, він так і не зміг відповісти на питання журналістів, як звуть нового прем'єр-міністра України, за якого він щойно проголосував. А кого сьогодні обрали на посаду прем'єр-міністра? Ви ж бачили, ви знаєте. А я вас запитую, ви ж голосували. Ви ж бачили. Всім же відомо. А втім, не бородою єдиною. Відзначилися і ті, хто обирався по районах. Ну, наприклад, тепер вже нардеп Васильковський. У нього теж була своя приймальня, яка втім теж зникла разом з самим Васильковським вже після виборів. Хто у вас зараз народний депутат, знаєте, вашого округу? Ой, я його навіть не знаю. Красносельский или кто? Какой? Красносельский или кто у нас народный депутат? Кто у вас народный депутат сейчас? Ой, я даже не знаю. Есть приемная его? Не-не. Открыл ваш новый народный депутат приемную? Вы знаете, где его приемная? «Слуги народа» вашего? Нет, не знаю. А фамилию кто у вас новый народный депутат, знаете? 82-го. А кто у нас? Кто у вас новый народный депутат, фамилия какая? Олику, возьмешь очки? Да мы и не знаем. І тут ви запитаєте, а як же обранці будуть спілкуватися з виборцями? Судячи з усього, Колів та Дмитрук ніяк.
як, а ось Васильковський відзначився та запропонував електорату підписатися на Телеграм, щоб люди віртуально могли поскаржитися на свої проблеми, які новоспечений нардеп, напевно, теж буде вирішувати віртуально. І це все, що потрібно знати про рівень політичного бомонду сьогодні. Перша зупинка – вулиця Сахарова, 24. Показуємо місцевим фото 5 претендентів на депутатство. Чинного обранця, екс-нардепа Дмитра Голубова, активіста Віталія Устименка, віцемера Одеси Павла Вугельмана та персонажа з «Гаррі Поттера». Ось у цьому будинку на Сахарова, 24, розташовувалася приймальня тоді ще кандидата в народні депутати Олександра Горенюка. Нині ж про його присутність нічого не нагадує. В околицях немає ні його фото, ні інших вказівок. Не знаєте? Ні, ні. А може з цих людей скажете, хто саме народний депутат від Суворовського району? Голубов? Так, да. От цей Голуб, по-моєму. Точно? Ну його, по-моєму, зараз не вибрали вже. Не знаю, ну, по-моєму, він зараз не пройшов. А більше ні, ти цих не знаєш. Ні, не в курсі. А може підкажете, хто з цих людей народний депутат? Дмитрій Голубов, я знаю, так? Да? Точно? Так, да, по-моєму, так. Да. Давай, я без поняття даже. Він? Може бути. Думаєш? От этот точно. Точно? Так, да, этот. А його обрали вдруге? Без поняття. А по фото нам підкажете, хто з них народний депутат? Ти мене перевіряєш чи що? А ви нам не підкажете, де була приймальня кандидата в нардепи? По-моєму, туди далі. А знаєте, як він виглядає? Да, это он. Да? Видели. Схожа ситуація на другій Фонтану. На фото – слуга народу, журналіст Аркадій Бабченко, боксер В'ячеслав Узелков і два рандомні фото з інтернету. Цікаво, чи впізнають вони свого обранця. Біля колишньої приймальні чинного нардепа від «Слуги народу» Олексія Леонова передбачувано тихо. Тепер про його слід тутешній ніщо не нагадує. А ще майже 4 місяці тому ці стіни були зеленого кольору, а праворуч від мене стояв банер самого народного обранця. Ми шукаємо, де була приймальня кандидата в нардепи Леонова. Я не знаю. Знаєте? А самого Леонова знаєте? Не знаю. А оце? Звісно, ні. А оце? Ну, звісно, ні. Ну, тут один лишився? Це як? Може і так. Вони всі похожі друг на друга. Не знаю. Ми так таку фамілію не слухали. Перший раз його бачу. Це кіноартист? Він. Следующий. Не? Він, каже свій. Для тих, хто голосував за свого «Слугу народу», нагадаю, Олександр Горенюк – урбаніст, котрий бере приклад із кінопрезидента Василя Голобородька. В Раду їздить на електровелосипеді 4-річної давності. А от Олексій Леонов аж ніяк не актор, а м'ясник-ресторатор. Обидва поки надають перевагу спілкуванню з електоратом через соцмережі. Словом, велкам до віртуальної країни. Олександр Тарасенко та Віталій Кривенко, інформаційна служба новин. Дві машини піску, екскаватор та дуже багато робочих. На перетині вулиць Артилерійської та Люздорської дороги співробітники «Інфоксу» усувають масштабну водну проблему. Кажуть, без перестанку працюють від учора. За цей час замінили 7 вентилів. Пропал напор, потом вообще перестало идти. Ну, я позвонил, сказали, что тут и объявления заранее развесили, типа наберите воды, КП ЖКС Черноморский, участок номер 6, наберите воды во все емкости, не будет почти сутки типа воды. Ну, из-за замены задвижек на трубе на улице водопроводной. А сколько машин песка привезли, не знаете? Ну, лично я 3 привез. И вон... Стоит машина, тоже 3. А сколько еще надо, это уже приедут специалисты, которые строят шахту. Они скажут, может, еще надо будет. Наша личная цель – это строительная работа. Вот.
устройство колодца под задвижку. А так, в основном, все приводим в порядок, чтобы работало. По времени успеваете? Ну, что сказать, будем до ночи работать. Ну, я считаю, это приносит неудобства жителям Одессы. Можно проводить ремонт, во-первых, более организационно, с привлечением большего количества сотрудников, сократить, во-первых, время ремонта и перенести его на ночное время, ну, как это делают в цивилизованном мире. Да не, ну это жутко. Это жутко, ребята, честное слово, мне это просто жутко. Я поехала... Ця робота назріла достатньо давно, і ми ще планували, в принципі, її виконати влітку, але враховуючи те, що влітку, зрозуміло, в Одесі курортний сезон, туристичний сезон, і враховуючи високу температуру, звичайно, було прийнято рішення, яке погоджено з міською радою, і ці роботи були передвинуті на осінь. В ці сутки на лінії працювало порядка 7 бригад. Ми замінили ще 2 корінних задвіжки на водоводах на вулиці Інглезі, угол Комарова. И прямо вот здесь, вот в колодце артиллерийской гвардейской дороги, которая трехсотка, которая снабжает фонтанскую дорогу водой. В Інфоксі пообіцяли, остаточно вода з'явиться близько 6 вечора. Незабаром відкриють рух для автомобілів. Олександр Тарасенко та В'ячеслав Попелюх, інформаційна служба новин. Таким був цей день очами наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій, які турбують наше місто та регіон, телефонуйте або пишіть нам у Фейсбуці, станьте частиною нашого нового випуску. З вами була Яна Туренко. Побачимось!